Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Нагадаю, попросила вас бути активними в коментарях на Ютубі, тому що, незважаючи на те, що, можливо, не новинна особливо тема, але вона дуже і дуже важлива. Ми бачимо, як останнім часом в нашому суспільстві все частіше з'являються якісь певні конфлікти, такі невеличкі, які потім роздмухуються і вони розділяють суспільство. І ми розуміємо, що це все відбувається на фоні стресів, на фоні втоми, на фоні війни, на фоні того, що люди не можуть інколи самі опанувати свої емоції. Нагадаю, що сьогодні, на жаль, друга роковина російського воєнного злочину в Оленівці. Тоді, 29 липня, в ніч на 29 липня 22-го року, росіяни вбили понад 50 українських полонених військовослужбовців. Вони вдарили по бараку, де вони спали. Понад 130 українців були поранені. Але насправді це лише от ці цифри, які ми знаємо, тому що точного числа загиблих немає. Досі триває слідство. І ось такі моменти в нашій історії, на жаль, протягом цих двох років ми переживаємо дуже часто. І дуже часто ми це переживаємо, споглядаючи це по телевізору, і тоді ми переживаємо інші емоції. А дуже часто так само люди втрачають своїх рідних от в таких трагедіях. Люди ховають своїх рідних, і вони проживають свої гори. Але тут також важливо розуміти, як це горе пережити, щоб потім ось ця емоція не вбила і тебе. Ми сьогодні, власне, поговоримо про те, як підтримати всіх, хто проживає втрату, як усвідомити свій стан і зрозуміти емоції. І мені здається, також головне, як допомогти людині, яка не вміє приймати допомогу. З нами на зв'язку Анастасія Ярошенко, регіональна менеджерка психологів, психологиня служби турботи про психічне здоров'я благодійного фонду «Право на захист». Пані Анастасія, вітаю вас і слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Я б хотіла з вами все ж таки поговорити про те, як прожити горе, тому що ось 2 роки повномасштабної війни, більше 10 років вже у нас триває війна російсько-українська. І здавалося б та, що десь суспільство вже звикається із тим, але в кожного свій поріг горя, в кожного своє розуміння, як його прожити чи як не проживати. І кожен його по-своєму проживає, і це відзначається так само і на настроях усього суспільства. Перше, що я хочу вас запитати, давайте дамо визначення, що таке горе, тому що я знаю дуже часто, наприклад, депресію плутають з депресивним станом. От хочеться зрозуміти, що таке горе і як зрозуміти, що ти горюєш і ти проживаєш це горе. Ще раз вітаю. Горе – це, правда, такий стан, можна сказати, наша реакція на втрату. Я зазначу, що втрати можуть бути дуже різного виду, і зараз ми будемо говорити про втрату, саме втрату близьких людей, про смерть, але також втрачати і горювати ми можемо і щодо матеріального, щодо втрати наших надій, ну, правда, українців зараз дуже-дуже багато приводів, на жаль, і останні 10 років, і останні більше 2 на горювання, тому що ми маємо дуже багато втрат. Дуже важливо для себе визначати, що горювати є нормальним, і я дуже часто повторюю цю фразу, і я хочу, щоб її почули люди, можливо, для вас буде зараз це актуально, що найчастіше це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Тобто щось втратити раптово, близьку людину є ненормальним. Це руйнує наше життя. І тому все, що ми відчуваємо у горі, до певної міри є нормальною нашою реакцією. Ми можемо з вами трошки більше це розтлумачити. Власне, дивіться, ми розуміємо, то коли людина втрачає близьку людину, рідну її людину, вона проживає горе. Але ми також живемо десь у горі, і от мені хотілося запитати, як правильно з цим співіснувати? От взагалі, чи нормально весь час відчувати горе зараз, навіть попри те, що у тебе умовно все окей? Ну, тобто, в тебе всі живі, в тебе не розвалило шахедом будинок, але ти все рівно от відчуваєш, проживаєш це горе. Це нормально?
Якщо так, може бути так нормальним, тому що ми можемо емпатійно сприймати, да, події, які відбуваються. Та ж сьогодні сумна дата, да, із Ленівкою, другий рік, ми можемо сприймати це як теж для себе горе. Тобто ми можемо його проживати, тому що, ну, це для нас важливо. Навіть якщо це не стосується особисто мене, то я можу відчувати, ну, людина може відчувати це як горе, тому що, ну, горе – це наш стан, да? Це такий невимовний біль, дуже глибоке відчуття суму. І втрата наших військових, ну, це теж моя втрата, да, і ми можемо її сприймати важливою для себе. Звичайно, це не особисте, але, можливо, у людини є причина відчувати горе, навіть не усвідомлено. Mm-hmm. Людина може не відрефлексовувати, чому саме, але відчувати отакі реакції може, звичайно. Mm-hmm. Тому що ми живемо зараз в кризових подій, на жаль. А якщо навпаки, людина не відчуває цього, чи нормально відчувати сором, якщо в когось горе, а в тебе немає цього горя? Ну, якщо відчувати сором, це прям некомфортно, то, ну, з цим можна теж попрацювати, але нормально не відчувати горя, якщо, ну, у вас воно особисто не сталося. І це може бути така певна, знаєте, захисна реакція. Наша психіка – це не орган, да, але в лапках орган, який сприяє нашому захисту, і реакція не реагувати може бути певним таким захистом. І гірше, ну, до певних етапів, коли є причина, щоб горе було, а людина його, ну, знаєте, не проживає і може навіть правда не відчувати, це таке, знаєте, як зацепеніння. І тут важливо дати таку невеличку градацію. Якщо це в період гострого горя, ну, якщо це сталося нещодавно, це така ще бурхлива реакція, то це може бути до певної міри нормально. Але якщо пройшов вже більш тривалий час і зацепеніння лишається, то це може бути як симптомом таким ускладненого горювання, із яким вже варто людині звернутися по професійну допомогу. Або якщо це ваші знайомі, рідні, то ви можете про них подбати, звернути на це увагу і, можливо, почати говорити. Але, пані Анастасія, на щастя, та вже в нашому суспільстві краще сприймається слова психолог, психотерапевт, і спокійніше сприймається інформація про те, що я знаходжуся в терапії або звернися до психолога. Але, на жаль, є ще такі люди, які все ж таки це сприймають з агресією, кажуть, ніколи такого не було раніше, якось без психологів справлялися, це все мозкоправи. От, власне, не до того, як людина звернеться за професійною допомогою, та чи можемо ми зараз їм порадити, як самим собі хоча б допомогти? От чи можна прогорюватися, прогорювати в своє горе в когось чи в щось? Звичайно. Взагалі психолог або психотерапевт допомагає більше, якраз коли вже ми говоримо про ускладнене горювання, тому що це, да, таке втручання професійне. А стан горювання, він є нормальним, він є частиною нашого життя, і більше того, людина навпаки має його пройти і прожити. Якщо звернутися за допомогою, психолог, ну, не забере це, він допоможе через це пройти. Але якщо є коло близьких чи друзів, дуже важливо не залишатися на самоті у горюванні, і, ну, то людина може агресивно сприймати допомогу і особливо пораду піти до психолога, да, ну, щоб вона не звучала як, знаєте, спосіб людину позбутися людини. Mm-hmm. І до психолога. Ну, це, як знаєте, може звучати, що, ну, я не можу з тобою розділити, мені так теж важко, що йди десь деінде пошукай допомогу. Звичайно, це точно буде сприйматися з агресією. Чи можна прогорювати? Так. Тут якраз дуже хороше слово – це про процес. Це
жити і проживати ті емоції, які відчуваєте. Якщо хочеться кричати, не знаю, бити стіни чи ще ось, то можна собі прям організовувати це в безпечний спосіб, щоб не нашкодити собі, знаєте, і оточуючим, щоб це не були там люди поруч, але кричати в подушку, можливо, жбурляти каміннями в річку, в лісі, десь на природі, це буде абсолютно нормальним проживанням, якщо хочеться виплатити емоцію, то її треба прожити і виплеснути. Я знаю, що можна ще подивитися фільми, проплакатися в нього, якщо самому, наприклад, ти не можеш виплакатися, і там ти втратив когось, і не можеш поплакати, ти можеш включити фільм і проплакатися в чуже горе, прогорювати це. Так, це, знаєте, як допомогти собі запустити, включити це. Бачите, ми, правда, стаємо більш обізнаними, і я кажу ми, тому що я теж долучаюся, я теж частина цього суспільства. І, на жаль, поштовх, да, до розвитку такої розуміння, що таке психолог, і на що це може бути потрібно, прийшло до нас якраз таки з 14-го року, коли стала нагальна необхідність. Але ну, це розвивається дуже активно в Україні. І насправді, коли, знаєте, вже нестерпно і невимовно тяжко, то людина вже доходить і звертається все-таки по допомогу. Тому, якщо це правда дбайливо і з турботою порада, то вона не буде прям агресивно сприйнята, я так думаю. Ну, власне, отут важко, тому що деякі люди справді з агресією сприймають допомогу. Я вам скажу, коли мені довелося виїхати з моїми дітьми під час повномасштабного вторгнення, так, то мені було дуже важко приймати допомогу. Я не розуміла, чому допомагають мені, тому що звикла допомагати я. Мені було страшенно незручно, я не розуміла, для чого це. І, ну, це важко прийняти чужу допомогу. А тут людина, наприклад, проживає горе, вона знає, що вона усього там досягла сама, вона сильна, вона кмітлива, вона проживає горе. І будь-яка пропозиція допомоги, вона може сприйматися нею агресивно. Ну, більше того, та, давайте не забувати, що в кожної людини різний характер. Можливо, вона сама по собі живе з таким характером. Знаєш, знаєте, десь нарцистичні якісь в неї є різні комплекси, і сама вона десь близька до нарцису. Тоді їй дуже важко приймати допомогу, і вона все сприймає з агресією. От як тут допомогти? І чи варто взагалі тоді втручатися? Ну, знаєте, я би, можливо, так подивилася на це, хто пропонує, да, якщо це близька людина, чи це, ну, колега, яка там не дуже близька, але, ну, може бути сприйнято як втручання, знаєте, в особистісний простір, ну, якщо у нас стосунок там робочий, а це більш особистісний. Тобто тут зважати на те, кому ми хочемо, да, запропонувати підтримку. А по-друге, мабуть, звертатися до людини із... просто від, ну, я так називаю це, відкриті двері. Запропонувати, що в них можна увійти, але ми в ці двері не заштовхуємо, там, не знаю, навпаки, не затягуємо, а просто показуємо можливість, що я тут, я поруч, я готова з тобою розділити твій зараз стан, я адекватно сприйму твої реакції, ти можеш при мені поплакати, покричати, я розумію, що тобі важко, або можна уникати цих слів, знаєте, я розумію, але можна і ні, я от і сама зараз сказала. Я готова з тобою поруч бути. Оце такий найголовніший, мабуть, меседж про те, що я є, я поруч, можеш до мене звернутися. Анастасія, це стосується рідних та близьких. А що, якщо ми говоримо про соціум, про колектив, от чи варто приховувати горе в соціумі, в якому ви знаходитесь? Ну, тобто, ви кожен день приходите на роботу. Чи варто приховувати горе? Або чи варто про нього говорити? Тому що люди так само по-різному це сприймають. Та кожна людина забуває про те, що біль кожен відчуває по-своєму. Хтось глибше, хтось більш поверхнево, так? І один колега чи співробітник може сказати, немає там за чим страждати, що вона собі там вигадала, а другий може більш зрозуміти. От соціумом чи варто ділитися своїм горем? Знаєте, це питання до кожної людини, навіть не до психолога чи психотерапевта. Чи вам окей, чи ви хочете... ну, вибудувати, да, показати цю межу, що зараз там я проживаю цей процес на роботі, до прикладу, я виконую свою роботу, але там на більше залучення я не готова. Або не хочете. Або ви можете
індивідуально це сказати, не знаю, своєму керівникові або керівниці, і з тим, щоб було певне розуміння, в яких я процесах зараз знаходжуся. І людина сама має для себе це визначити, тому що, правда, ми можемо десь ранити іншу людину, навіть не навмисно. Да? І ми ніколи не знаємо, що може виступити тригером певним для тієї чи іншої людини. Це, знаєте, так глобальне більше питання про те, що ми маємо зважати на обставини і в своєму спілкуванні, не знаю, в транспорті, в супермаркеті, ну, можливо, трошки добріше одне до одного ставитися, тому що ну, ми ніколи не можемо знати, що зараз проживає людина, в якому стані знаходиться. Але про те, що сказати на роботі і ну, от, з колом знайомих, можливо, не близьких, да, знайомих, тут дуже важливо також вибудовувати, знаєте, в собі, я маю на увазі зараз не людину, яка горює, а от нас всіх як соціум, таку гідне ставлення до іншої людини, до її зараз стану, в якому вона знаходиться, і проявляти більше співчуття і емпатію. І, знаєте, це про розділення, приєднання і розділення, а не жалість. От що заважає і чому людина може не хотіти відкриватися або казати про свій стан? Тому що вона може от також ловити на собі цю жалість, але ну, людина не хоче бути, можливо, це про той приклад, як ви казали, да, що ну, щоб мене хтось інший жалів. Мені не потрібно, щоб мене хтось жалів, але мені потрібна підтримка, щоб ну, я розумів, що я можу покладатися зараз на когось, що я не сам в цьому горі. А як людям зрозуміти, що я зараз відчуваю до цього? Ну, тому що коли людина горює, звичайно, нам і шкода, та? Це елементарна там, людська емпатія. От як зрозуміти, ти хочеш її підтримати і допомогти, чи тобі її просто шкода? От як в собі розрізнити ось ці дві емоції? Можливо, я не маю, знаєте, прям зараз енциклопедично правильну відповідь, але я маю роздуми. І, можливо, тут питання, я зараз думаю більше про себе чи про цю людину. Якщо я умовно ставлю себе на місце іншої людини, що о, я б так не хотів, то це така от більше як жалість. Ну, шкода, що так сталося. А якщо ну, я бачу, що людині важко і складно, і я хочу, знаєте, ну, підставити її плече, лікоть свій, що вона може на мене розраховувати, якщо їй потрібно. То це більше про ну, таке емпатійне ставлення. Взагалі ми люди, ну, це для нас природне, ми можемо і вміємо проявляти емпатію. Тому тут ну, я би так сказала. Не знаю, чи це суперправильно. Відповідь. Тут ще, мені здається, знаєте, не існує, Анастасія, якоїсь правильної відповіді. Тут важливо розуміння того, що всі люди різні, в кожного різний поріг болю, кожен по-своєму проживає це горе, і ну, кожен з нас має різний характер. Власне, те, чого я вчу своїх дітей, це те, що ваша свобода завершується там, де починається свобода іншої людини. От я б хотіла запитати про власні кордони, тому що, знову ж таки, коли людина з горем, вона знаходиться в соціумі, не кожен розуміє, де завершуються і де починаються її власні кордони. У нас взагалі суспільство готове до цього розуміння? Власні кордони? Дуже загальне питання. І в цілому я хочу вірити, що ми на шляху до цього. І, звичайно, перед нами ще такий довгий шлях. Тому що ну, навіть ще мене, а я дитина 90-х, да, там ровесниця незалежна, України, але ну, в такому дитинстві навіть нас ще не дуже вчили розуміти свої кордони. Для того, щоб, знаєте, не порушувати чужі, то варто починати із розуміння своїх. А чи знаю я свої кордони, як я їх вибудовую, як я їх дотримуюсь, да, і не даю порушувати або даю. І тоді ну, про від себе, а потім то ми зможемо перейти до інших. І якщо я ну, ціную і поважаю свої кордони, то я буду цінувати і поважати кордони іншої людини. Ми на шляху до того. І варто бути, знаєте, open mind, відкритими до нових знань, до
пізнання себе, до рефлексії про свій досвід. І я впевнена, що у нас буде покращуватися з цим ситуація. Ну, принаймні, мені хочеться в це вірити. Пані Анастасія, ви сказали, що це більш загальне питання, але я все ж таки б хотіла на цьому зосередити увагу, от, щоб ви мені дали загальну оцінку того, що зараз проживає наше українське суспільство, тому що я тут згадувала про різні бійки, різні скандали поодиночні, та, які потім переростають в масові обговорення в соцмережах, в обурення, що правильно дуже часто. От, власне, дайте оцінку зараз нашому суспільству. В якому ми стані? Ох, це така, така справа давати оцінки. Не завжди вдячна. Але мені здається, ми все ще в такому гострому стані, якщо загально, да, якщо можна розділити, от як горювання, на гострий, інтегрований стан і ускладнений, то гострий – це оці всі перші бурхливі реакції, будь-які вони є нормальними. Інтегроване – це коли ми вже можемо, ну, горе є частиною нашого життя, і ми спроможні його жити повноцінно, і горе є частиною його, про ускладнене ми говорили, да, вже. То якщо перенести це на суспільство, то, мабуть, ми у гострій фазі і реактивно реагуємо. І тому, можливо, є ті бійки і скандали, про які ви говорите, тому що частково є, знаєте, також порівняння, хто більше постраждав, да, я більше постраждав, а не ти, а чому це тобі більше, не знаю, уваги або матеріальної компенсації. Я дуже хочу вірити, що ми зможемо як суспільство пережити і перейти на стадію такого інтегрованого, що це стане нашим досвідом, і ми переоцінимо традиції і процес горювання, в тому числі, а не потрапимо в ускладнений період, коли це буде вже симптоматично і потрібно набагато більше втручань і роботи, щоб то подолати. Угу. Зрозуміло. Пані Анастасія, я хочу вам подякувати за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Анастасія Ярошенко, регіональна менеджерка психологів, психологиня служби турботи про психічне здоров'я благодійного фонду «Право на захист». І тут я б хотіла зосередити вашу увагу на те, що ми справді повинні поважати чужі кордони, але не повинні бути байдужими до чужого горя. Зараз, я знаю, є чимало платформ із безкоштовною психологічною допомогою і з платною психологічною допомогою. Варто знайти свого терапевта, якщо ви не можете справитися з вашим горем чи з вашим станом самостійно. А навіть якщо ви не хочете, не готові, то не забувайте, що ви в цьому світі не одні і для когось ви надважлива людина, навіть якщо вам інколи здається, що це не так.